Пішохідні фонтани, або ще їх називають сухими фонтанами, в останні роки набули популярності в Україні. Головна їх перевага – це можливість взаємодіяти з водою. Якщо говорити про технічні переваги, то в фонтані без традиційної чаші не збирається сміття. А коли не сезон для розваг з водою, то площа може бути пішохідною. У Житомирі вони також стали трендом, і сьогодні в місті є два працюючих пішохідних фонтани та два на етапі будівництва. Перший пішохідний фонтан з підсвіткою офіційно запустили на вулиці Михайлівській 21 квітня 2018 року. До цього там була бетонна чаша, накрита дошками, яка слугувала сценою. Фонтан такого формату у місту подарував меценат Вірджиніо Фіданса, який разом з італійською компанією оплатив обладнання вартістю 50 тисяч євро. Сьогодні це одне з найулюбленіших місць маленьких житомирян. Другий сухий фонтан з підсвіткою побудували в рамках бюджету участі 2017 року у мікрорайоні Малікова. Запрацював він у 2021 році. Сьогодні діти з радістю бавляться у воді. Цього року у місті з'явиться ще два пішохідних фонтани. Один на Новому бульварі. Зараз тут прокладають нові комунікації. За проєктом вода має утворювати арку, тому він буде відрізнятися від тих, що вже є у місті. Завершити роботи планують в серпні. Другий фонтан буде на набережній. Зараз вже можна побачити, який вигляд він має, коли вимкнений. Директор підрядної фірми журналісту «Житомир.Інфо» розповів, що під час тестового включення були виявлені певні недоліки, тому наразі їх виправляють. Коли житомиряни зможуть побачити його у всій красі, поки невідомо. Такі фонтани ми побачили, я побачив особисто в Європі чи в Сполучених Штатах, вже не пам'ятаю, і біля таких фонтанів завжди дуже багато дітей. Такі фонтани дуже подобаються дітям, вони там розважаються. Я не знаю, там задоволення там батьків цього чи не задоволення, ну, більше все ж задоволення, але дітей все одно треба потім передягати. От. І це емоція, це класна емоція, це доступність, це от такий відхід від традиційних фонтанів, де ти просто спостерігаєшся там красою води, а тут фактично інтерактив, ти там сам можеш приймати участь в роботі цього фонтану. І тут класно, що з'явилися спонсори, які італійці, які допомогли місту, купили обладнання, стартанули з першого. Після цього вже з'явився на Малікова, зараз там плануємо ще на Новому бульварі зробити. Тому воно пішло. Окрім пішохідних, у Житомирі чимало класичних фонтанів. Один з найбільших знаходиться перед аркою в парку імені Гагаріна. За словами міського голови, у 2022 році його реконструюють зі збереженням зовнішнього вигляду. У нас є чудові фонтани на бульварі, але це вже наступна сторінка. Я думаю, що з наступного року ми вже почнемо робити цей проєкт. І там фонтани треба зберегти такими, як вони були, бо це історія також міста, історія архітектури міста, міської там середи. Тому ми збережемо повністю, буде нова реконструкція, новий граніт повністю замінена, але саме в таких пропорціях і в такому вигляді, як воно. А взагалі спостерігати за водою у будь-якому фонтані цікаво та весело. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на «Житомир.Інфо» у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. «Житомир.Інфо». Дізнавайся новини першим.